Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. З гостею сьогоднішньої програми я познайомилася ще в університеті, але тоді її знала як бандуристку. Сьогодні вона у нас у студії як вокалістка. Хочу вам представити Наталя Чокова. Вітаю тебе! Доброго дня! Я бачила, як ти виступала з капелою бандуристів «Україночка», це дитяча капела. Угу. От розкажи про цю співпрацю, як тебе взагалі запросили до них співати? Це було приводу цієї співпраці, це було досить неочікувано взагалі. Мені Наталя, їхня керівник Наталя Сергіївна, зателефонувала, каже, так і так, каже, там така пісня є. Ти її почуєш, впадеш. Каже, я коли, каже, перший раз почула, от зразу, от для Наташі, каже, це тільки пісня для Наташі. І вона мені зателефонувала, запросила, каже, прийди послухай, подивися, що, чого. Прийшла, це ж послухала. Ні, пісня дійсно дуже-дуже така душевна, дуже гарна. Я кажу, давай одну пісню заспівати з капелою, а чому б ні? Тобто, якщо є така можливість, і, як то кажуть, всі з радістю, дуже з великою такою любов'ю до мене, будь ласочка. Я якраз цей рік, як то кажуть, трошки так відійшла від справ цих всіх культурно, як то кажуть, музичних. Тому для мене це було, знаєте, як... Від душі. Повернення до свого, до рідного. От, і так от я так заспівали, ми ходили, було багато репетицій, звичайно, перед тим, як був концерт. От, і вже сам концерт, вийшли, не знаю, я тоді вийшла із такою, знаєте, як це сказати, прям бажанням це зробити, що ось послухайте, а пісня, взагалі, якби ви почули, то ви зрозуміли. Ми зараз почуємо, дуже, дуже гарна, лірична, от, так от сталося, що так заспівали. І так у нас вийшло, що ми якраз знімали відео для дитячого майданчика, і одразу почули цю пісню, одразу записали, вона настільки сподобалась, я пропоную вам, глядачі, також послухати, помилуватись.
Наталочка, що спонукало взагалі пов'язати своє життя з музикою та які були перші кроки? О, взагалі, зустріч взагалі з музикою для мене це було, так, знаєте, спонтанне, щось неочікуване, тому що в родині в мене музикантів немає, ніхто взагалі з приводу, що таке навіть гама, це там точечки на цих, на полосочках. От, я була, навчалася в школі, і до нас прийшла вчителька з музичної школи, каже, хто хоче займатися на скрипочці? Ну, скрипочка, так, знаєте, ну, я чула цей музичний інструмент, він дуже гарний, взагалі казали, що от скрипка – це як голос. От, і це мені дуже захотілося, я це якраз була в 3 класі загальноосвітньої школи, о, і пішла до музичної. Прийшла, подивилася, мені так сподобалося, вчителька, ну взагалі, вчителі, вони завжди, коли починаєш займатися, вони там хвалять, да? тільки скрипочку правильно до руки, все, ой, як хорошо, да? тільки смичок правильно, ой, яка молодець. От, і я так почала займатися. Мама з папою такі питають, ну ти точно, ти впевнена? Ну, да, все. Всі хвалять. Ну, да, звісно, пам'ятаю, тато тоді отримав зарплату. І повністю на всю зарплату купили мені скрипочку зі смичком. Ну, тобто, ну, тоді дорого це було. Дорого, як то кажуть, це який там був рік, господи, не пам'ятаю. Давно, 97-й, так, чи щось, ну, близько того. От, і 7 років я навчалася в музичній школі, закінчила. От, ну. А потім до університету вирішила піти, чи ні? Я чесно, з приводу того, що я далі думала, це взагалі. Ну, я закінчила, сказати, що я була там, що прям добре закінчила, ні. Я закінчила, ну, хорошо, я можу так сказати, добренько. От. Далі якось так, ну, щоб в своєму житті якось іти по музиці, я навіть, чесно кажучи, не планувала. Я думала, може, десь теж там декоративне, прикладне, чи може, ну, не знаю, в плані дизайну, там, вишивання, ну, все що, тобто таке, знаєте, те, що руками робити. А з музикою чомусь я не знаю. Може, не знаю, чи забагато в мене було, чи що. Чи може, знаєте, може трошки не було підтримки. От, може, зі сторони родичів у цьому плані. От, і тому... Тобто відмовляли чи як? Ні, чи це було як хобі? Ну, позаймалася і далі давай щось нове. Ну, не знаю. Я закінчила її. Досить, знаєте, так важко. Я закінчила музичну школу. От, і тому далі йти я якось не збиралася взагалі. От. Ну, а чому ж ти таки вирішила йти в педагогічний університет? До університету. Ще вчителі музики. До університету то взагалі окрема історія була. Знаєте, як ото проходила мимо, побачила, зайшла і случайно поступила. Оце про мене, я кажу. Прогулювалася, як то кажу, ну, біля університету, зустріла подружку. Вона поступала, Настя, ну, там, моя однокласниця теж, Анастасія, поступала туди на муспет. Каже, пішли також поступати. Ну, не знаю, я ще так, знаєте, вошкалася, йти, не йти. Ну, добре, прийшла, подала документи, чи там ці екзамени здавалися, куча цієї писанини, все. Поступила. А я мамі кажу, а якщо не поступлю? Да? Ну, не поступлю. Вона, ну, нічого страшного. Тобто, ну, хоч слава Богу, тобто, мама так, знаєте, не було такого, що от надо обов'язково вийшовся. Ні, такого не було. Ну, не поступиш, нічого страшного, ну, знаєш, не твоє. От, поступила, все, ой, це, звісно, як поступила, так і стільки щастя було, особливо, коли я прийшла до університету, коли я все це побачила, взагалі це весь муспет, і хори, і оркестр, і ансамблі, і, не знаю, і кругом оце лунає музика, десь хтось там щось грає, щось там шкребе, хтось там щось розспівується, для мене це було щось небачене, я такого просто не бачила, от. Я захопилася, дуже сильно захопилася. Але ж в університеті ти не грала на скрипці, чи грала? Я коли прийшла поступати, це вже пройшло скільки, мабуть, років, 2 чи 3, як я вже закінчила музичну школу. І все позабувала, взагалі нічого не пам'ятала. Прийшла, ну, заграйте щось. Господи, що його зіграти там? Щось там згадала, я, чесно, навіть не пам'ятаю, що я грала, якогось чижика-пижика, ну там щось таке, знаєш, взагалі, попросили заспівати, в плані від того, щоб заспівати, це для мене взагалі був жах, я в школі навіть рота не відкривала, о, і тут треба щось, ну так, промугикала, ну на мене так подивилися, ну що поробиш, маємо, що маємо. Навчимо, ну. А по цим, по тестуванню, тобто пройшла і тому взяли без проблем, прийшла навчатися. А грала на чому?
Я вже так казала нашим глядачам, ти розкажи. Де, коли грала? Ну, коли поступила, там, що обов'язково потрібно грати, потрібно потім вибирати, в який оркестр хоч, народний, чи там бандуристів. З приводу цього, це взагалі теж була історія. Я поступила, все, це ж приїжджаю до бабусі, кажу, бабуся, кажу, поступила там на муспет, вона така, о, це ж музикант будеш, каже, на бандурі будеш грати. Ну, бандура, думаю... Чесно, ніколи не бачила, не чула, взагалі, думаю, що ну що воно таке, ну хорошо, ладно. І в нас, пам'ятаю, була пара, заходить Юрій Андрійович Шевченко, він це ж оркестром головний там наш, і питає, хто хоче на бандуру? Я ж така, знаєте, почула, ага, знайоме слово, кажу, я хочу, що воно таке, не знаю, головне, що хочу, все. Ну хорошо, прийшли, повели ж, там у нас скільки там людей, не пам'ятаю, скільки з групи, це ж ну, згодилося. Приходить, ну, заводять нас в кабінет, я їх побачила, боже, оці стільки струн, понимаєш, як арфа. І ще там показали мені, ну там щось показали, якусь гамку, щось. Я там розплилася, просто, боже, я їх побачила, думаю, це ж моє, не знаю, мені так захотілося, і думаю, слава Богу, що я не пішла на добру. Ну як, ні, я добре люблю, конечно, це хороші музичні струни, ну там тільки 4 струни, а тут 64, душа, да, тут набагато більше. О, я в неї вчепилася, звісно, на перший рік я тільки ходила в ансамбль, у нас там був, Майя Федорівна з нами займалася, а на другий рік... Поки навчилася, так? Да, на другий рік я вже перевелася як на основний інструмент. От, і почала вже так, ну, так, хорошо. Більш серйозно. Да, більш серйозно займатися, ну... Бачите, так потроху, за 5 років, ну там, правда, це в мене вийшло 2, 3, 4, 5, тобто 4 роки, вишкребла. Я так розумію, до університету ти не співала? Ні, о, ні. А вже коли поступила в університет, всі, хто грають на бандурі, всі повинні співати? Ну, то, що... Тобто тут розгляділи твій талант? То, що співати, да, ми повинні обов'язково, тому що ми граємо і співаємо бандуристи, без цього ніяк. О, і у нас же ще був ще хор, був ще вокал обов'язковий, тобто від вокалу нікуди не дінеся. І перший рік це для мене було просто ну, шалене навантаження, стільки співати, стільки всього грати. Я, вибачте, в школі рота не відкривала взагалі таке тихеньке, все. А тут треба, і вимагали, особливо вокал для мене це було так важко. Я перший рік я навіть не могла заспівати 3 ноти, щоб на одній висоті я там ля-ля-ля. Для мене це було ну нереально. Я не могла зрозуміти, як це. Я там ля-ля-ля, ля-ля, куди угодно, ну тільки не по одній лінії. І це, звісно, було взагалі правда. Лише аж до третього курсу. На третьому курсі я вже аж розспівалася. Тобто вже почало щось звучати, почало щось з'явилося, якийсь голос. Моя викладачка по вокалу, там, у нас Вікторія Генріховна, вона, звісно, на мене постійно лаялася, возмущалася, каже, я б на тебе давно плюнула, каже, якби бачила, що тебе, ну, що нема нічого. От, а то ж тероризувала, і при тому, ну, хорошо, так, тероризувала куча постійно, купа творів, купа всього. Ну, працювала, вчилася, потрошечку воно й вийшло, потрошку вийшло. Після університету, я, знаєш, ти продовжила... працювати уже за спеціальністю. Чи не так було? Ну, ні, я пішла, звичайно, по профілю. Я ж, знаєте, ти ж закінчила університет з відзнакою, все, така в груди, я вчитель, я все, мені треба йти. Прийшла працювати, я спочатку перша загальноосвітня імені Олега Ольжича, номер 1, це в Корабельному. Да, в Корабельному районі. Ну, дуже далеко. Перше, я 1,5 години тільки добиралася туди до роботи. От, попрацювала, ну, фактично, рік я працювала як керівник гуртка, там з бандурами працювала, а другий вже як вчитель музики, там, художньої культури, от, і ще вели там вокальний ансамбль, от, ну, і плюс бандурний, а ще був хор у нас викладачів також, от, це, кажна, ні у кого такого немає, вони в цьому плані молодці, от, все таки організовують. Рік пропрацювала, ну, дуже важко воно все, забагато, я ще собі горло зірвала, ну, тому що це ж треба там якось правильно, ну, треба правильно вміти говорити, знаєте, а все ж, куча уроків, постійно ж треба говориш, співаєш, плюс ці мероприятия, всі концерти, також треба співати, треба говорити, і зірвала собі голос, так подумала, думаю, треба далі розвиватися, і поступила до університету на магістратуру.
закінчила магістратуру. Тоді, слава Богу, у нас магістратура була тільки один рік. Не так, як зараз. Зараз, ну, зараз вже скільки там, два чи півтори? Півтори-два роки. Да, півтори роки. Думаю, господи, слава Богу, я попала ще хорошо. Рік оточилася. Ольга Ніколаївна Петрієнко зі мною працювала. О, взагалі, людина надзвичайна. Настільки розумна, настільки вона, ну, взагалі, різнобічно розвинена в усіх сферах, надзвичайно. Вона мені дуже багато дала. О, також закінчила магістратуру по бандурі. Тобто в мене був профіль, тобто я писала, у мене тема роботи була «Сучасне бандурне мистецтво у справі збагачення художнього естетичного досвіду студента». От ми так, в такі от манері ми працювали, все, і практика у нас була. От. Ну, взагалі, хочу сказати, університет – це таке, знаєте, багато чого мені дав. Тобто, фактично, все, що я знаю, все, що вмію, задатки, навіть там якісь початкові, це завдяки університету. Багато хто там кажуть, та там нічого не дають. Якщо вчитися, то дають там хорошо. Знаєте, якщо дійсно вчитися, якщо старатися, пахати, то дасть він стільки, що потім на все життя. Ну, звичайно, якщо ти закінчив університет і все, то це ні. Треба далі, далі, далі. Життя, вибачте, як така штука, або ти деградуєш, або ти розвиваєшся. Все. Ну, іншого немає. Я знаю, що ти ще в муніципальному колегіумі викладала. О, да. Ой, взагалі муніципальний. Це ж там точно вже про. Да. Муніципальний колегіум – це така теж яскрава сторінка мого життя. Мене туди запросили працювати, Сергій Михайлович зателефонував. Я з такою, знаєте, трошки предосторожністю якось такою прийшла туди працювати, все. Ну, думаю, ну ладно, спробую один рік, як воно, що. Пропрацювала я 3 місяці, приходжу додому, так така засмучена, така щось розстроєна. Чоловік дивиться, каже, що таке, ну що, щось не так? Я кажу, та все так, а що ж таке? Кажу, та робота нравиться. Це засмучена. Ну, це, знаєте, якось так. Я тут думала так, ну, рік попрацюю, та й все. А тут я розумію, що мені подобається. Да, що воно мені подобається. Тобто там одні хлопці взагалі молодці. Як не кажіть, хлопцями набагато легше. Там посадив, бандуру дав, баси бун-бун-бун. Я говорю, ну, вони ж хлопці, тобто ліва рука повинна пахати там без ніяких, тобто питань немає. Ліва і права, ну, дівчатка, вони такі більше фізично слабші, да? Тобто, ну, да, там права ручка обов'язково, ліва там де-не-де. А хлопців там обов'язково, щоб всі баси прямо ж вилітали. От, і я там пропрацювала 5 років, взагалі, звісно, ну, надзвичайна школа, надзвичайний колектив. І начальство, Сергій Михайлович, він такий от, ну, патріот в плані, і Валентина Степановна, це ж його жінка-керівник, вона теж все капели, теж такі патріотично всі настроєні. А, і хормейстер Анатолій Іванович Андреєв, то взагалі. Та ви що? Україна понад усе. Він закінчував історичний факультет, тобто я навіть там історик, тому він дуже багато знає з приводу історії. Оце тільки десь там задінеш якусь тему, якось це, і це, знаєте, 45 хвилин лекцій про історію, про те, про все. Ні, ну це каже, це дуже добре. Тобто хлопці, вони виховуються, окрім того, що музично, Антон Іванович, взагалі в плані вокалу, це кожна ноточка, щоб звучала, щоб, не дай Боже, не занижала. Тому що вокал він хороший ставить дуже. І хлопці співають на 4 голоси. Ну, тобто йде, в якій загальноосвітній школі є таке, щоб хлопці, ну, звичайні діти, да, і в 4 голоси. В 4 голоси, це ніде нема в нас. А він виставляв. І то, що він оце музично їх виховував, як то кажуть, і ще плюс прививав любов до України, патріотизм. Тобто не було такого, щоб там хтось щось сказав, чи щось навіть намікнув на щось. Ні, хлопці в плані «Слава Україні, героям слава», все. Тобто нічого більше, молодці. Зараз ти продовжуєш розвиватися, ти зараз ходиш до вокальної студії, так? Так, да, я, ну, взагалі якось так у мене вийшло, що я прийшла працювати в колегіум і паралельно пішла на вокальну студію, до вокальної студії. От, спочатку в будинку вчителя, там проходила, я вже не пам'ятаю, скільки туди років проходила. От, а потім дізналася, що Вікторія Васильівна Осадча, вона відкрила вокальну студію. І мені ж так теж, думаю, ну,
спробуй. Да, ти треба спробувати. Зателефонувала, каже, так і так. Вона каже, приходь. От, я вже другий рік я ходжу, займаюся, звісно, ну, дуже-дуже добре, ну, взагалі, і в плані навчання, і в плані репертуару. Тобто, ми, що ти хочеш, будь ласка, що тобі душі, да, для твоєї душі, будь ласочка, співай те, співай все. Ну, головне, щоб, звичайно, по твоєму діапазону, ну, підходив репертуар. І у нас то, що Вікторія Васильівна, вона дуже хороший викладач, і цей концертмейстер у нас взагалі надзвичайний, Ірочка Азімова. Тобі там все, що хочеш, зіграє, і чорта зіграє, все, що ти хочеш. О, тому без проблем. У нас сьогодні, на жаль, концертмейстера немає, але дуже хотілося б почути, як ти співаєш от прямо в нашій студії. Так, ну давайте, я там мінусовку знайшла. Кажна, без концертмейстера дуже важко, тому що завжди, коли з концертмейстером, я даю темп, то вона вже там, тобто, може там підстроїтися, а мінусовочка це складніше. Тому вибачайте, якщо вдруг ритмічно. Будемо милуватись голосом. Да, давайте спробуємо. Видержала матч і не збивалася. Ну,
Ось, майже. Дякую тобі, Наталочка, що ти сьогодні до нас завітала. Дякую, що подарила стільки приємного, гарного настрою. Просто от для душі, бальзам, бальзам на душу. Ласочка. Дякую. Приходь до нас ще обов'язково. Обов'язково. Прийдемо не тільки з вокалом, з бандурою прийдемо. Приходь, приходь, да, будемо чекати. Звичайно. А вас, мої любі глядачі, чекаю перед телевізорами рівно за тиждень. Дякую, що були з нами.